Добрий день, діточки! Вже середина весни, скоро літо, і всі люди люблять відпочивати на природі, в парках, лісах, на галявинах. І сьогодні я хочу нагадати вам о небезпечних ситуаціях на природі. Давайте помандруємо у ліс. Подивіться навколо, як красиво, гарно у лісі, яке свіже повітря, як багато квітів, які вони гарні. У лісі живуть тварини, можна побачити та почути дуже багато пташок. Це все їх домівка, це все наша природа. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки на природі. Не можна голосно кричати та голосувати, тому що це домівка тварин, комах та птахів. Вони там живуть, і так їх можна налякати. Якщо ви вирішили відпочити, після відпочинку не можна викидати та залишати сміття за собою. Та ні в якому разі не можна залишати вогонь. Його треба загасити і тільки тоді вирушати далі. Вогонь може знищити все живе на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди, квіти та гриби, бо вони більше не виростуть. Не можна руйнувати мурашники. Мурахи – це санітари лісу. Не топчіть гриби та рослини, які ви не збираєте, бо їми харчуються тварини. Не зривайте квіти, які занесені у Червону книгу України. Не руйнуйте гнізда птахів, бо тоді птахи можуть покинути гніздо. Не ламайте гілки дерев та кущів. Діточки, любіть та бережіть природу. До нових зустрічей! До побачення!